На Тернопільщині стартував проєкт психологічної підтримки для дітей, які постраждали від війни. Такі табори працюватимуть в кожному районі області. Із дітьми в ігровій формі працюватимуть тренери, психологи та медичні волонтери. Такі табори стартували ще в 7 областях. Це такий соціальний проєкт для соціально-психологічної адаптації цих дітей, особливо вимушено переселених. Це локація 29-ї школи міста Тернополя. В одному секторі будуть суто спортивні вправи, в іншому секторі буде працювати медичний працівник і в третьому секторі буде працювати психолог. Заняття, діти будуть рухатися з сектора в сектор, це 3 сектора по 20 хвилин, це приблизно 1 година, ну і ще невеличку перерву, оскільки компанією ЮНІСЕФ передбачено якийсь там невеличкий перекус для дітей, і ще будуть додаткові подарунки. Зараз цей проект лише починається, до місяця вересня у нас будуть відбуватися заняття. Man.